Всем привет, дорогие друзья, с вами снова Серж. И сегодня вы увидите мою реакцию на клип Моргенштерн Young Nefner пародия. Он находится на 7-м месте на вкладке в тренде. Поехали. Так погано, так паскудно промайнуло. Вже свята, самота, лепота. Щедрик-щедрик, щедрик-щедрик, щедрик, з кожної хати луна, щедрик-щедрик, щедрик. Нахера чорт з рогами красными виліз. Щедрик, дай гроші, щедрик-щедрик, щедрик. Завжди моді в народі оцей бенгер. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Прилетіла ластівочка. Стала собі ще бетати. Господаря викликати. Дочку, вийди, вийди. Все, спіздил мішок, чорт. Господарю, подивись на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар увесь хороший. Будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова. Полова. В тебе жінка чорна брова. Ух. Роди боже жито, роди боже жито. Нифига себе, Марфа русская. Настоящая русская девушка. На нове літо, на нове літо. Роди боже сливи, роди боже сливи. Щоб були щасливі, щоб були щасливі. Сіюлію посіваю. З новим роком. Новим щастям. Вітаю. Дідько, шкода, що вже не повернути цю епоху. Щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й... Конечно, щоб нічого не боліло, після бухла. Кишені железділо. Так, стоп, камера! Що у нас телефон в кадрі робить? Дмитро, ти що, з лузду зіка? Вибачте, ютубчик дивлюся. Тобто ми знімаємо кліп про 19 століття, да? У нас вишиванки, щедрівники, хата українська, а ти ютубчик дивись. Ні, ну, а як не дивитися, якщо у Київстара безліміт майже на усі додатки в інтернеті. Інстаграм, Ютуб і багато іншого у нових тарифах. І як таку штуку підключити? Ха-ха, реклама якась скрита. Так, за посиланням в описі. Слухай, молодець, Дмитро, премію йому випишете. Так, давайте з першого дубля ще раз. Сію густо пере... Точніше, вона не скрита, а наоборот. Там говорять, що посилка в описі. Хресно, сію на добробут людям чесним. Промовляю з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком. Щедрик, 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 з кожної хати луна, щедрик, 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 дай гроші, щедрик, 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 завжди моді в народі оцей бенгер. Ніфіга, він собі на шпагат подпрыгнув. Ніндзя. Снова чёрт. Бонус. Букмекерская контора, опять реклама. Здоровеньки молитесь, моя радість. Шановне панство, якщо комусь цікаво, цей трек народ написав за 1000 років до народження Моргенштерна. Угу. І він досі в тренді. А цікаво, чи витримає сучасна музика випробування часом? Ну не 1000 років, ну хоча б, ну півроку. Да, а ти став лайк, не нам, народу. За старання. І підписуйся на канал, бо що ти як пацюк? Дивишся відоси і не підписуйся. До речі, з роком пацюка вас. Ну що, секс? Нормально, короче. Видели мою реакцію. В принципі, такий кліп новогодній, веселенький. Короче, пойдет. Поддержите мой канал лайками, комментариями, подпишитесь на него, делайте репосты своим друзьям. До новых встреч, с вами был Серж.